На наступному засіданні у форматі «Рамштайн», яке відбудеться 15 червня у Брюсселі, члени контактної групи з питань оборони України обговорять підготовку українських пілотів та відкриття хабів для ремонту і оснащення техніки. Основні сили Київ поки бережет, і, вероятно, вони їх примінять на зовсім другому направлінні. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. У рамках засідання ми будемо обговорювати детальні речі літакової коаліції. У цьому випадку ми говоримо поки що про підготовку пілотів, і не тільки пілотів, а й наших техніків та інженерів, які будуть займатися обслуговуванням літаків. Тому що це дуже складна система. Предметно питання будуть обговорюватись із командами Міністерства оборони Нідерландів, Данії, Сполучених Штатів та інших країн, які приєднались до цієї коаліції. Тому до складу української делегації я включив представників наших повітряних сил. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук виділив своїх відповідальних офіцерів, які курують підготовкою пілотів та займаються логістичними питаннями. Тиждень розпочався із важливих візитів. У Вашингтон приїхав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він мав зустрітися із президентом США сьогодні, але зустріч перенесли на вівторок. Очікується, що лідери обговорюють майбутній липневий саміт Альянсу у Вільнюсі. Ну і також Столтенберг завершує свою каденцію на посаді генсека НАТО. І одне з ключових питань – хто стане його наступником. Крім цього, до Вашингтона прибув міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. І на спільній прес-конференції з державним секретарем США Ентоні Блінкеном вони обговорили, зокрема, й контрнаступ та гарантії безпеки для України. Про деталі цього візиту запитаємо у Юлії Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлю, привіт. Вітаю, Марія. Розкажи, будь ласка, з якою метою приїхав у США Таяні та як коментували контрнаступ у Держдепі? Безумовно, Марія, у Італії і Сполучених Штатів є багато тем, про які вони воліють і мають говорити постійно на дипломатичних каналах. І сьогодні на підсумковій прес-конференції одразу обидва міністри закордонних справ і міністр закордонних справ і держсекретар згадали про те, що одним із ключових питань, які вони обговорювали під час своєї зустрічі тут у Вашингтоні, було питання підтримки для України. І Ентоні Блінкен насправді подякував Італії, яка від початку повномасштабного вторгнення продемонструвала своє лідерство. Зокрема, він також подякував Джорджі Мелоні за те, що Італія дуже потужно продовжує надсилати військову допомогу, приймає українських біженців 170 тисяч від початку повномасштабного вторгнення. І італійський прем'єр італійський міністр закордонних справ зі свого боку сказав насправді, що мета Італії, мета союзників – підтримувати Україну і, зокрема, підтримувати український контрнаступ, бо таким чином вони прагнуть, щоб в Україні настав мир. Але цей мир має бути довготривалим і має бути справедливим. На цьому наголосили обидва лідери. І коли запитали у Ентоні Блінкена про те, як оцінюються Сполучені Штати, як оцінює Італія, український контрнаступ, чим це може закінчитися, обидва лідери сказали, що вони воліють, щоб це закінчилося миром, але лише на справедливих умовах, коли Україна поверне дедалі якомога більше своїх територій. Давай, власне, послухаємо, як прокоментував це конкретно питання Ентоні Блінкен. Much too soon to say exactly where this is going. Звичайно, зарано, щоб точно казати, куди це йде. Але я думаю, важливо зауважити, що внаслідок того, що понад 50 країн об'єдналося для підтримки України, і, зокрема, мужності та стійкості українських військових та її народу, ми впевнені, що вони будуть продовжувати досягати успіху в тому, що вони намагаються досягти, а саме повернути землі, відібрані в них Росією. Успіх України у контрнаступі зробить дві речі. Він зміцнить її позиції за будь-яким столом переговорів, який утвориться, а також може мати ефект того, що фактично змусить Путіна нарешті зосередитися на переговорах щодо закінчення війни, яку він розпочав. І в цьому сенсі він справді може наблизити мир, а не віддалити його. Юлію, я також знаю, що у липні відбувається дуже важливий для України саміт НАТО. І поки жодних офіційних коментарів щодо ймовірних безпекових гарантій для України від Альянсу ми не чули. Чи говорили про це сьогодні? Говорили, ти знаєш, Марію, і це видно, власне, з відповідей на питання, які прозвучали на цій прес-конференції. Одразу зазначу, що сьогодні ми чули також, після того, як приїхав до Києва Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, ми почули від адміністрації, від Офісу українського президента про те, що Канада і Джастін Трюдо, зокрема, вперше публічно висловилися за так зване створення Української Ради Україна-НАТО. І також, як сказав Ігор Жовква,
представник Офісу Президента про те, що це є дуже позитивний крок і що Канада дуже публічно висловлює свою підтримку членству України в НАТО. І от сьогодні на прес-конференції, коли запитали про те, чого очікувати з точки зору безпекових гарантій на саміті НАТО для України, то насправді італійський міністр закордонних справ сказав, що він теж виступає за створення цієї спеціальної ради Україна-НАТО, щоб врешті це могло призвести до членства України у НАТО. Ентоні Блінкен був менш, скажімо так, чіткий у своїх висловлюваннях, однак він сказав, що буде дуже потужна підтримка за результатами цього саміту. Давай, власне, послухаємо, що вони сказали. Я вважаю, що ми маємо продовжувати процес, який розпочався кілька років тому, щоб допомогти Україні стати членом НАТО. Вважаю, що першим вагомим кроком, який може призвести до цього, було б створення свого роду Ради Україна-НАТО, яка б також залучила Україну до обміну інформацією, політичною інформацією на рівні НАТО. І це може бути першим кроком до вступу України до Альянсу. Я не хочу забігати наперед, але на саміті НАТО ви можете очікувати потужного пакету як політичної, так і практичної допомоги Україні на майбутнє. І це теж надійшла дуже потужний сигнал президенту Путіну, що він не може просто спробувати протриматися довше, аніж ми. Ми всі лишаємось на своєму, ми непохитні. Українці, всі ми хочемо миру. Але знову ж таки, це має бути справедливий, міцний мир. І якщо Росія буде готова взаємодіяти на цій основі, ми будемо готові до цього. Але те, що ми бачимо донині, свідчить про те, що вони не готові. Юлю, знаю також, що ти сьогодні чекала на Єнса Столтенберга у Білому домі. Чи відомо, чому перенесли його зустріч із президентом США? Ти знаєш, Марію, відомо, і ми знаємо, що дійсно буквально от зараз би мала відбуватися ця зустріч, дуже важлива напередодні саміту НАТО. Однак після того, як прийшло повідомлення від лікаря президента Байдена про те, що президент пройшов певну стоматологічну процедуру, яка стосується, власне, зубного кореня, після цього всі пізніші події на сьогодні, після обідні, скасували і перенесли зустріч на завтра. Ну, сказали про те, що президент відчував зубний біль впродовж цих вихідних, і президенти теж люди, зуби у них теж болять, але очікуємо завтрашньої зустрічі тут у Білому домі, тому що є дуже важливі питання на порядку денному. Це насправді і прев'ю до саміту НАТО, але також і питання все ж таки тих безпекових гарантій для України. Дякую тобі, Юлію. Як завжди, із найцікавішими деталями з Білого дому для вас працювала Юля Ярмоленко. Тим часом у Парижі із президентом Еммануелом Макроном зустрічаються канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Польщі Анджей Дуда. Очікується, що саме тема України буде однією із провідних на цій зустрічі. І детальніше поговоримо з нашим кореспондентом в Лондоні Богданом Цюпиним. Богдане, привіт. Вітання. Рік назад Україна стала кандидаткою в Європейський Союз. Київ, я знаю, зараз закликає Брюссель почати процес переговорів про вступ, який може тривати досить довго. Польща, Франція та Німеччина мають вагомий вплив на те, чи приєднається Україна до ЄС. Як про це говорять лідери цих країн? Ну, власне, сьогодні, я думаю, що треба зауважити, що теми розмов, над якими зосереджені лідери Польщі, Німеччини і Франції у Парижі, а вони буквально ось щойно сіли, напевне, за стіл переговорів після прес-конференції у французькій столиці, напевне, можна поділити на негайні, які треба вирішувати вже якомога швидше, і перспективні. З негайних, скажімо, сьогодні французький президент Еммануель Макрон сказав, що Франція з огляду на активні бойові дії в ході українського контрнаступу вирішує збільшити постачання військової допомоги Україні. Також про допомогу Україні, зокрема, внаслідок того, що була зруйнована Каховська гребля і затоплені величезні території, потерпають люди на півдні України. Про допомогу, про необхідність збільшення гуманітарної допомоги Україні говорив, наприклад, польський президент Анджей Дуда. І німецький канцлер також підтримував своїх колег у тому, що Україні треба допомогти вже у цій війні для того, щоб, як заявили лідери, настала українська перемога, і щоб, цікаво зауважив польський президент, щоб Росія більше ніколи не могла використовувати свої імперські амбіції щодо сусідів. Отже,
коли йдеться про довготермінові питання, які, очевидно, обговорюють керівники цих трьох країн, то йдеться про встановлення міцного миру, який передбачає також зближення, інтеграцію України з Європою. А отже, і, напевне, членство Європейського Союзу, яке все ж таки є перспективним питанням, і також вступ України до НАТО, який дуже тісно пов'язаний з гарантіями безпеки, яких Україна очікує насамперед.